Російську делегацію принизили у Північній Кореї. Лаврова, Білоусова та інших російських міністрів вигнали із зали для переговорів, бо ті сіли за стіл раніше, ніж до зали увійшов Кім Чен Ын. Момент потрапив до прямої трансляції північнокорейських ЗМІ. На ній чути, як північнокорейський чиновник вимагає від росіян вийти в хол. Після цього інциденту трансляція перервалась. За 10 років Росія пройшла шлях від члена Великої Вісімки до ізгоя, якого принижують навіть у КНДР. Зачем мы зашли там? Зачем мы уже зашли сюда? Нет, у нас тут приглашаем вас в холл. Сейчас туда идут наши руководители. Ну вы бы сразу приходите, сначала говорите, бежать. Друзі, поки Путін об'єднується з Кім Чен Ином, показати, що таке справжнє єднання, можемо і ми, бійцям 109-ї бригади на передовій, дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.